Слава Ісусу Христу! Сьогодні сиропусна неділя. Євангеліє таке. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство не нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не побивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми розпочинаємо піст, де перед нами стоїть поклик Святого Євангелія, яке ми слухали на цій літургії, щоб прощати, як постити і не збирати собі скарбів на землі, а на небі. Прощати – це пробачати іншому його провину. Проте це не тільки прощати, а також просити прощення. Прощати і просити прощення потрібно, щоб між нами могла кружляти Божа любов. Божа любов єднає три Божі особи у одне, і ця любов дається для кожного з нас, щоб нею, щоб цією самою доброчинною, некористолюбною любов'ю полюбили ми себе самого, і нею полюбили також нашого ближнього. Коли ми не прощаємо, то ми закриті в собі і не допускаємо, щоб Божа любов діяла серед нас. Ми зупиняємо потік Божої любові. І Божа любов у нас не перебуває. Коли не прощаємо, ми ставимо бар'єр, перепону для Божої любові. Коли ми не прощаємо, діє у нас духовна смерть. Тому церква на початку посту ставить цей великий заклик до прощення, бо коли ми не простимо, Отець Небесний нам не простить. У небі можуть бути тільки ті, які не мають бар'єр між собою, які є чисті серцем. Хто не простить, не може бути учасником Небесного Царства, Царства Божої любові. Отож, перше завдання Великого Посту – простити і просити прощення. Прощати – це не є легка справа, бо наше серце кричить, щоб не простити, не поступитися, не зробити жодного кроку назустріч, помститися. Однак ми, християни, запрошені поступати по-іншому. Перша велика зміна нашого серця, нашого мислення – це коли можемо сказати: «Господи, помилуй мене! Брате, сестро, прости мені!» І в чому полягає перше завдання посту. Зараз перед нами дуже важке питання – як ми можемо прощати тим, що несправедливо нападають на нашу державу? Треба сказати, що зараз нас святий обов'язок захищати нашу рідну землю і свій народ. Не захищаємо свій народ з ненависті до когось, а з любові до свого народу. Не маємо права втікати від того святого обов'язку захисту. Коли буде виправлене
виправлена завдана нам несправедливість, тоді нашим обов'язком буде простити. Зараз перед нами дуже важке питання. Як ми можемо прощати тим, що несправедливо нападають на нашу державу? Треба сказати, що зараз наш святий обов'язок захищати свою рідну землю, свій народ. Не захищаємо свій народ з ненависті до когось, а з любові до свого народу. Не маємо права втікати від того святого обов'язку захисту. Коли буде виправлена, згадана нам несправедливість, тоді нашим обов'язком буде простити. Або коли наш ворог покалічений і безборонний, наш християнський обов'язок є йому допомогти. Євангеліє говорить сьогодні також про піст. Сам Ісус Христос після хрещення в Йордані 40 днів і 40 ночей постив на пустині. Для чого Він постив? Щоб тільки себе виснажувати чи показатися іншим? Ісус нас перестерігає, щоб не постити для того, щоб показуватися людям, але постити для того, щоб змінити своє серце, думку і мислення. Боротьба Ісуса з дьяволом на пустині є на те, щоб показати, що нам треба змінити самолюбну поведінку. Не тільки дбати про хліб мій, але також про хліб наш. І хлібом ділитись з тими, що голодують. Не панувати над іншими, а їм служити. Не ганятись за славою і життєвою насолодою, а слухати Бога і бути чуйним на потребу інших людей. Для чого служить піст? Піст є на те, щоб відкрити своє серце, щоб допомогти іншому, йому послужити. Такий піст подобається Господеві, тобто здержатись від чогось, щоб дати це потребуючому. Зрозуміло, що треба зберігати правила посту, якого нам дає церква, а саме молитва, піст, милостиня, утримуватися від м'ясних і молочних страв, проте одночасно змагатись, щоб не виїдати печінки наших ближніх, або гніватися, пліткувати, заздрити, обкидати болотом, чи навіть усуджувати інших за те, що не дотримуються вони посту. Пості потрібно вмерти трошки для себе, для свого самолюбства, щоб інші могли жити. Таким чином, як каже Христос, будемо збирати собі скарби на небі, де міль ані хробаство не нівечить, ані злодії не викрадають. Нехай так буде. Слава Ісусу Христу!